Я вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Ми продовжуємо працювати. День війни 96-й. Найгарячішим напрямком залишається, звичайно, Східний, Краматорськ, Лисичанськ, Сєвєродонецьк. Ось, власне, ті міста, які, очевидно, являються стратегічними цілями у короткостроковій перспективі для ворога. І, власне, що відбувається на Сході, взагалі, яка оперативна ситуація зараз, в принципі, по всіх фронтах, ми поговоримо з військово-воєнним експертом Русланом Форостюком. Вітаю вас, Руслане. Я вітаю вас, вітаю наших глядачів. Хочу зауважити, я не військовий експерт, а експерт з безпеки, але тим не менше задоволення поділюсь своїми думками, чи, скажімо, відповім на ваші питання. Добре, врахуємо. Так, Руслане, скажіть, от на вихідних з'явилася інформація від кадирівців, наче окупант контролює Сєвєродонецьк. Сьогодні, власне, офіційна інформація від української сторони, від наших збройних сил, що ворог тільки підходить на околиці міста, але наші війська тримають оборону, достатньо вдало тримають оборону. Чи є у вас інформація, яка от насправді ситуація там? Скажімо так, що об'єктивна інформація завжди надають офіційні джерела, це майже кожну добу є, на широкий загал надають офіційні повідомлення та офіційні зведення за добу Генеральний штаб і офіційні джерела, які користуються довірою. Що стосується повідомлень і ситуації навколо Сєвєродонецька, то дійсно, декілька днів тому, буквально позавчора, було захоплено одною групою ДРГ отель на території міста, і точилися невеличкі вуличні бої на околицях. На цю хвилину я знаю, що отель звільнено від диверсійно-розвідувальної групи, зачищена територія довкола отелю, і дійсно точаться запеклі міські бої. Ворог намагається, є така, їм, я так зрозумів, поставлена задача, незважаючи на втрати, незважаючи на що, будь-якою ціною захопити місто, оточити його, але оточити в них не виходить, тому вони фронтальний тиск створюють. І тим не менше, якщо дивитися на оперативну ситуацію стратегічну, взагалі, то зрозуміло, що є намагання створити там декілька кілець оточення навколо Лисичансько-Сєвєродонецької конгломерації проривно-попасній лінії фронту, проривно-попасній, там теж запеклі бої, це один із напрямків південних, через яке хочуть створити оточення не тільки для Сєвєродонецька і Лисичанська, а й інших населених пунктів. Також з півночі в районі Лиману точаться запеклі бої, Лиман, ви знаєте, ми намагаємося повернути, точиться також бої. Чому, вибачте, я вас переб'ю, чому Лиман такий от невеличке достатньо місто, чому воно таке стратегічне? За нього йде достатньо. Лиман, саме місто по собі, це ключ до Слав'янська і ключ до форсування річки Сіверський Донець, і дати змогу, якщо фактично там закріпитися і продовжувати наступ, десь можливість форсувати річку і розвернути наступ на зустріч по Паснянським групіровки з ворога, і це дасть можливість перелізти траси і створити оперативне оточення Сєвєродонецької конгломерації, а також дасть можливість підійти на передмістя Слав'янська. Скажіть, от ворог дійсно стягує великі сили для того, щоб взяти Сєвєродонецьк. Це більше такий військовий стратегічний населений пункт, чи це все-таки більше така політична має бути, на думку ворога, перемога, щоб вийти там нарешті на ті адміністративні кордони, які Російська Федерація вважає кордонами так званої ЛНР? Тут є і політична складова, і військова стратегічна, тому що Лисичанськ і Сєвєродонецьк – це досить крупний, потужний залізничний вузол, центр такий логістичний, через який, це, скажімо так, ключ до сходу країни нашої, і захоплення Сєвєродонецька та Лисичанська, власне, і вихід на рубежі Луганської області,
дає можливість ворогу оголосити, що вони завершили заплановане звільнення Луганської області, як вони кажуть, від українських військ. І, чесно кажучи, я думав, коли був прорив на Попасні і почали розвивати наступ на Попасні, вороги розширювали до плацдарму досить серйозно. Я думав так, що отримає чи дасть команду головнокомандувач наказ відводити війська від Сєвєродонецька та Лисичанська. Проте цього не сталося, закріпилися, і наші воїни дають, і наші підрозділи дають достойний відсіч. Там досить серйозні, дуже інтенсивні бої. Я розумію, що це дуже важко, там напруження шалене, є втрати з нашого боку, з боку наступаючих ворогів, але я зрозумів і також бачу це із повідомлень, із динаміки розвитку подій, що наступ і прорив, і ширення плацдарму в районі Попасні зупинили. Тобто у них було там щось буквально, вони на декілька годин змогли контролювати трасу Бахмут-Лисичанськ. Зараз ніби це загроза була відбита, траса знову під нашим контролем, хоча вона небезпечна. Пересування по ній і постачання наших військ чи евакуація цивільного населення досить небезпечна. Взагалі там ситуація досить серйозна, але зараз в мене інформація, що підходять свіжі резерви, підходить зброя новітня, яку нам надають наші союзники. І, в принципі, незважаючи на перевагу ворога, я вам скажу, що там десь по особовому складу 2 до 1 перевага ворога, якщо рахувати кількість наших військовослужбовців, підрозділів і їхніх агротехніків, взагалі мовчу проти. Мотивація досить висока у наших захисників проти їхньої, де примушують виконувати накази. Техніка досить серйозна у нас з'явилася, яка дає змогу ефективно застосовувати оборонні дії. Я думаю, що там не так все просто. І так, як вони заявляли, що буквально день-два і Сєвєродонецьк і Лисичанськ впаде, це затягнеться як мінімум ще на тиждень. І, звичайно, що головнокомандувач буде приймати рішення, якщо там будуть якісь незрозумілі втрати, чи взагалі втратить ситуація утримання, його стане там, ну, залишиться руїни і буде місто зруйновано чи знищено, і триматись за нього, можливо, не буде сенсу, краще відвести, зберегти людей, зберегти ресурси, техніку, відвести війська. Але поки цього не відбувається. У Генерального штабу є своя інформація, бачу, що там запеклі бої точаться, і наші підрозділи дають достойну відсіч. Ну, тобто, наскільки я розумію, що немає такої мети тримати місто будь-якою ціною, так що, в принципі, не дати ворогу якомога швидше зануритися в глиб України, так, протримати і нанести якомога більше втрат йому на даному етапі. Виникає різні думки, у мене теж були побоювання, що там якесь чи відбувається чи самодурство, чи ще якісь речі, що будь-якою ціною тримати, незважаючи на втрати, на жертви і так далі. Ні, ніби в мене є довіра до Генерального штабу, вони ніби оцінюють ці ризики і бачать можливості утримання поки Лисичанська та Сєвєродонецька, і вони зауважили на те, що якщо виникне загроза оточення оперативного чи ще щось, то у них достатньо ресурсів деблокувати і відвести війська. Тобто якогось там нового Іловайська чи ще якоїсь трагедії не трапиться з їхньою інформацією. Крім того, хочу зауважити, що ми почали наступальну операцію на Херсонському напрямку. Це так, розвідка боєм. Заглибились північніше Снігурівки, з північної Снігурівки десь на 10 кілометрів глиб Херсонської області, і практично не зустріли там якогось організованого спротиву. Ворог кидає позиції, тікає, незважаючи на те, що там були облаштовані важкі фортифікаційні укрепрайони. Вони туди закопалися, забетонувалися, але ворог панічно кидає і відступає. Це змушує російське командування перекидувати підрозділи з Запорізького напрямку та з-під Маріуполя на захід Херсонської області для того, щоб стримати розвиток нашого наступу, хоча цей наступ не є широкомасштабний, це просто розвідка боєм. Тим не менше, для того, щоб закрити ці дірки, вони змушені, ну, цей Криворозький наступ, напрямок
також залежить від оперативної обстановки в цьому оперативному районі. Одеса, ви знаєте, дуже уважно стежить за розвитком подій на Херсонському напрямку, тому що оборона, власне, нашої області зараз проходить на межі Миколаївської та Херсонської областей. І зрозуміло, що ворог змушений відтягувати частину своїх сил для того, щоб компенсувати чи закрити, чи, скажімо, зупинити наші наступаючі підрозділи. Хоча там не досить таке, не широкомасштабний наступ, а просто розвідка бою. Крім того, хочу зауважити, що ворожі війська, вони вдались також до такої тактики, вони активізувалися і в Херсонській області, там цілодобово тривають обстріли, намагання контратаки наших підрозділів, що відкинули ворожі війська практично до кордону з Російською Федерацією Херсонської області. Також є повідомлення і розвідки, і Генеральний штаб вже про це говорив, що пішла знову концентрація ворожих підрозділів на державному кордоні Сумської, Харківської, Чернігівської областей. Демонстраційна така концентрація, відбувається демонстрація сили, працює авіація. Практично цілодобово відбувається обстріл нашої території з території Росії через державний кордон наших населених пунктів для того, щоб відволікти також частину наших збройних сил, наших резервів та ресурсів на захист державного кордону у Сумській області і Чернігівській, не допустити повторного вторгнення. Така також тактика ворон застосовується для того, щоб зменшити наш потенціал на сході в самих гарячих точках. Це Ізюмський напрямок, це Ліман, це Северодонецьк та Лисичанськ. Ну, тобто, звичайно, Попасна і Новотошківськ і так далі. Тобто це винятково такий тактичний момент. Я, власне, якраз хотів про північ запитати, так, що жодного там поновлення північного напрямку наразі не планується ворогом, так? Я думаю, що це питання. Ще це питання актуальне в контексті навчання Збройних сил Білорусі на кордонах з Україною. Це так само носить характер демонстрації сили, демонстративний характер для того, щоб відволікти наші підрозділи на охорону українсько-білоруського державного кордону і так само тримати наші сили мобілізовані, щоб дати відсіч, якщо трапиться знову повторне вторгнення з боку Сумської та Чернігівської області. Тобто вони не змушені тримати деякі сили, деякі резерви, щоб дати відсіч. Ми не можемо оголити ці ділянки, де нависає ворожі батальйони і досить там розгорнути такі потужні сили. Вони зараз розгорнули. Ми змушені тримати там також підрозділи для того, щоб дати достойну відсіч. Це є така тактичний хід. Я не думаю, впевнений, що зараз не йде мова про повторне вторгнення. Пояснюю чому, тому що у них вже ці ресурси, які вони могли задіяти, задіяні навіть більше того з боку Російської Федерації. Крім того, на кінець цього місяця спливає трьохмісячний термін 80% контрактів, які були підписані на початок вторгнення, вони спливають на кінець цього місяця термін, і з оперативної інформації, та, що є в наявності, зрозуміло, що військовослужбовці Російської Федерації, що по контракту оформилися для участі в цій спецоперації, так званій, вони не бажають продовжити. Тобто вони розуміють, що у них на кінець місяця буде провал досить сильний в особовому складі, поповнення чи якихось бажаючих поповнити ряди підрозділів, що несуть досить критичні зараз втрати, бажаючих немає з боку Російської Федерації. І для того, щоб вони не можуть, якщо немає військового стану, оголосити загальну мобілізацію, вони змушені так викручуватись для того, щоб держати досить серйозну концентрацію своїх сил і максимально, що можуть надати і військової техніки, і особового складу в зоні, де ведуться запеклі бої. Руслане, давайте поговоримо про такі достатньо більш глобальні речі. Вже зрозуміло, що не буде нафтового ембарго, принаймні зараз, для Російської Федерації. Це означає, що в Росії, в принципі, буде, ну, на певному рівні фінансування їхньої агресії в Україні, фінансування війни проти нас. От наскільки це, в принципі, вплине на їх наступальний потенціал, наскільки
це вплине на їхню можливість зайти якомога глибше в Україну до того моменту, поки Україні почнуть постачати в достатній кількості важку зброю, яка дозволить нам, власне, йти в контрнаступ, звільняти наші місця. Наскільки я розумію, це приблизно ще до 2 місяців нам потрібно витерпіти, щоб, власне, до моменту постачання цієї зброї. Ну, зброя постачається, ну, я, щоб ви розуміли, що засоби масової інформації отримують будь-які деталі збройних контрактів чи збройних поставок з затримкою. Це зроблено з міркувань безпеки, тому завжди є такий дедлайн, тобто про те, що ми говоримо, що, наприклад, на наступному тижні десь щось буде поставлено, я вам хочу сказати, що це говорить про те, що воно вже є в Україні. Ну, приблизно так, щоб ви розуміли. Але дійсно, десь середина літа, це буде переломний момент, нам треба протриматися до середини літа. Зрозуміло, що поки вороги не вийдуть, їм стоїть зараз таке завдання вийти на границі Донецької області, Луганської та Донецької адміністративні. Після цього вони планували зупинитися. Ви знаєте, що окуповано у нас із Херсонська та частини Запорізької області. І на цих позиціях, з окупованою Херсонською та Запорізькою областю частиною, на границях Донецької та Луганської області, вони намагалися вийти з нами на якісь переговори. Зрозуміло, що позиція, наскільки зараз вона відома публічно, позиція нашого військового головнокомандуюча, так, військово-політичного керівництва держави, ніяких переговорів, поки не буде звільнена, і, чи поки зловмисник, скажімо так, чи поки ворог не вийде і не займе рубежі, які були на початок вторгнення, 24 числа, 24 лютого. Ніяких переговорів, тим більше з частиною окупованих наших територій в Херсоні і Запоріжжі. Тобто якоїсь перспективи мирних переговорів я не бачу. Але ми бачимо плани ворогів, плани Російської Федерації, яка намагається захопити границі, вийти на границі і зупинити свої наступальні дії, перевести це протистояння військове в такий затяжний позиційний конфлікт, на який в них вистачить ресурсів. Але якщо ми будемо активні і будемо атакувати, і намагатися контратакувати, і вибивати ворога, так як це зараз робиться в Харківській області, то, незважаючи на бажання чи плани Росії, ми зможемо звільняти кілометр за кілометром міста і півдня України, і, я думаю, сходу наберемося сил. І я думаю, що спочатку середини літа до осені ми вийдемо на позиції, які займали сили на початок вторгнення 24 лютого. Тобто я прогнозую, що тільки наша контратака чи наші, скажімо, успішні контрнаступальні дії змусять ворога відкотитися, змусять змінити риторику в переговорах і змусять говорити вже не з точки зору, як вони нам диктують умови, а з точки зору під тиском і санкцій, під тиском тих дій, взагалі під тиском того, що допомагає весь світ нашій Україні, нашим збройним силам, створити зовсім інші умови для можливих переговорів. І, чесно кажучи, я сторонник того, щоб вийти, звільнити взагалі територію України разом з Донецькою, Луганською областю. Я розумію, що це дуже буде важко, але тим не менше до цього треба готуватись. Інакше це не буде зупинка війни, а буде просто заморозка якогось конфлікту до наступного часу, для наших поколінь, для нащадків, і ми будемо мати повторну активацію протистояння цього відкритого через рік, через два, в ближайшій перспективі, скажімо так. Тому треба йти, а там, можливо, навіть і Крим звільняти, це моя думка. Дуже би дійсно хотілося бачити такий сценарій. Власне, Російська Федерація зараз підключає і такий певний дипломатичний тиск на Україну, так? От давайте змоделюємо ситуацію.
що дійсно наша армія звільняє нашу територію, Російська Федерація, ми знаємо, що і зараз через федеральні канали вона погрожує ядерною зброєю, це постійне таке бряцкання і такий тиск більше не на Україну, а на наших західних партнерів. От, і наскільки оцей момент, наскільки цей фактор може вплинути на постачання нам важкої зброї, яка дозволить, власне, звільняти Україну. Так? І дипломатичні канали теж російські. Ми знаємо, що все-таки є певне російське лобі в Європі, на жаль, досі залишається. От дипломатія та бряцкання ядерною зброєю. Наскільки це вплине на наших західних партнерів? Не тільки в Європі є таке лобі, і дійсно позиція Російської Федерації, яка шантажує, ну, чи газовим шантажем, чи скупила, чи своєю п'ятою колонією досить потужно практично всі еліти з цього і навіть демократичного Заходу, є вплив, і куди від нього ми не ділися, хоча він зараз значно менший. Зрозуміло, що Росія – це страна, країна, вірніше, це така, знаєте, як визнана як терорист, ізгой, але тим не менше є в неї ще потужності, і навіть я от розкажу за мою інформацію, коли нам передавали, чи передають «Хаймарс», це системи залпового вогню, які можуть стріляти до 300 кілометрів на дальність, намагалися їх передавати з умовами з боку України, щоб ми взяли на себе певні умови чи зобов'язання підписати такі умови, що ми не будемо їх використовувати по території Російської Федерації. Мовляв, ми вам дамо оцю зброю, але використовувати можете тільки в межах України для визволення окупованих територій. А застосовувати її по території Росії, там, по базам оперативним чи по інфраструктурі, що дозволяє підкидувати вороже постачання, там, боєприпаси чи підрозділи, чи ще щось, ми не маємо права. І навіть був окремий пункт, що ми не можемо застосувати для ударів по інфраструктурі Криму чи Кримського мосту. І билися потужно, я знаю, інтенсивно переговори нашого МЗС, ну і політично-військового керівництва з нашими союзниками стосовно цього. До чого вони прийшли зараз, це таємниця, але мені здається, до чогось прийшли, тому що ці поставки розблоковані і цю далекобійну зброю нам будуть поставляти. Зрозуміло, що перший напрямок, де вона буде застосована, це деблокада морських шляхів, деблокада наших портів, тому що є відповідно світ зацікавлений, щоб це сталося раніше, тому що є економічна криза продовольча з тим, що наше зерно не вивозиться в запланованій кількості, залишається тут. Зрозуміло, що є викрадання наших ресурсів із зерна з окупованих територій, але стоїть задача перша – це деблокувати наші порти для того, щоб ми могли поставки продовольствий, культур, це зерно, пшениці, кукурудза і так далі, основні наші експортні можливості через порти, які були, задіяти знову. І це звільнити з-під окупації південні райони нашої області, мається на увазі Херсонську і Запорізьку область. Це основний напрямок зараз, куди буде спрямовуватися ця зброя далекобійна. А потім, звичайно, треба буде з допомогою цієї зброї звільняти схід країни. Я не бачу ніяких в подальшому якихось заборон, щоб ми навіть наносили удари по оперативним базам чи логістичним шляхам, які використовує Росія навіть на їх території, тому що Росія, вона ніяк не соромиться наносити удари по нашій залізнодорожній інфраструктурі, по мостам. Ми знаєте, що сьогодні затоку знову два прильота ракет по залізному мосту через... Сьомий вже удар, якщо я не помиляюся. Так, по нашому мосту, хоча він вже як ніби знищений. І тому треба не соромитись, треба завдавати адекватні відсічі, продовжувати настоювати на санкціях, продовжувати консолідувати західний світ, як це зараз робить всі притаманні наші політики. Зараз відбувається, до речі, саміт НАТО, куди поїхали всі наші також представники України, досить потужні.
які можуть впливати на прийняття тих чи інших рішень, впливати на політику і зовнішню, і внутрішню нашу в цьому відношенні. Я думаю, що зараз стоїть важкі, хочу так, скажімо, сказати всім, важкі досить часи, такі, знаєте, з такої затяжної, тяжкої війни, такої самих боїв запеклих і так далі. Коли хороших новин буде обмаль, а буде все одне і те ж, і зрозуміло, що і люди вже досить так втомилися, і світ втомився від новин про Україну, хочеться десь щось якогось. Але тут треба зрозуміти, що якраз ми захищаємо весь цей світ, ми зараз на передовій оцієї боротьби темряви з світлом, як сказав колись наш президент. Саме ми стоїмо в авангарді цих подій. І втомились ми чи ні, треба визнати, просто зібратися з духом, не впадати в депресію, а стійко стояти. А з нами має стояти весь світ. Повністю з вами згоден, але все-таки от фактор ядерної зброї. Наскільки це є популістичний момент, да, чи це все-таки є певний дієвий момент, принаймні тиску? І на вашу думку, чи є у західних розвідок інформація про стан взагалі цієї ядерної зброї, наскільки вона придатна до використання? На мою думку, загроза у середині квітня і в кінці березня застосування тактичної ядерної зброї була досить висока, наголошую, тактичної. Це б мав бути якийсь показовий, наприклад, удар чи показовий вибух, десь, ну, демонстративний характер, який би мав нести, але думаю, що не було б там досить великої кількості чи жертв, чи воно б мало демонструвати готовність Росії на такий крок. Але цього не трапилось. І зараз, мені здається, і в мене є інформація, що всі розвідки британські і інші доповідають, що загроза застосування взагалі ядерної зброї на тлі цієї військової агресії Росії і подій в Україні мінімальна є за будь-яким сценарієм. Тобто вона є мінімальна застосування в Україні і застосування десь у світі, там, скажімо так. Чому? Тому що є декілька таких моментів. Один із них досить серйозний – це те, що сам президент Росії, їхнє верховне керівництво військово-політичне Кремля, воно не впевнено, що їхній наказ буде виконаний належним чином. І щоб не допускати взагалі думок про це, вони вирішили не застосовувати, не намагатися трясти ядерним кулаком по ворожості всьому світу, тому що не впевнені, що їхні загрози будуть виконані самими їхніми підлеглими. Це основний момент, до речі, щоб ви розуміли, яка там обстановка. Руслане, я вам щиро дякую за цікавий ефір, за вашу експертну думку. Дуже дякую. Дякую вам за запрошення. Тримайтеся, обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава! Я також дякую глядачам телеканалу «Репортер». Залишайтеся з нами завжди цікаво.